Вже давно в нашій політиці з'явився такий термін, як кнопкодавство, тобто голосування ще за когось. Також кнопкодавів називають піаністами чи багатоверстатниками. Досить часто у Верховній Раді та місцевих радах періодично проводяться марафони з кнопкодавства. Голосуючи за сусіда, кнопкодав вставляє в слот системи Рада картку відсутнього народного депутата і натискає клавіші електронної системи голосування. Голосуєте за інших? Я не голосую. Тобі здалося. Видно, ти, видно, перепутав трошки. Не виключенням стала і Вінницька обласна рада. Ось на відео з інтернету чітко видно, як депутат Анатолій Шульга вправно голосує за батька нашого президента Олексія Порошенка. Очевидці голосування не на камеру говорять, що пан Олексій Іванович, ймовірно, заснув і не дотягнувся до кнопки. Для цього, кажуть, у нього є власний кнопкодав Шульга. Щоб з'ясувати, чому пан Шульга голосував за пана Порошенка найстаршого, спробуємо їм зателефонувати. Алло. Алло, доброго дня. Доброго. Це Олексій Іванович? Да. Пан Шульга Анатолій голосував за вас. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. Правильно зробив. Так, що вас стурбувало? Тобто можна голосувати за свого сусіда, так? Кожен голосує так, як він це бачить, проблеми із свого дому, із десь там других містах. Я при совєтській власті тільки той робили, що голосували далеко. З паном Шульгою нам зв'язатися, на жаль, не вдалося. Наступні кнопкодави – депутати Олександр Мельник та Сергій Буяльський. Чому депутати не дотримуються норм Конституції України, з'ясуємо безпосередньо у них. Мені треба посмотрети відео, і тоді вже можу прокоментувати. Угу. А взагалі, тобто, таким не займаєтеся? Ну, взагалі, звісно, ні. Не знаю. Ви запитайте голови обласної ради, будь ласка, з вашого дому. Добре? Добре, дякую. Тобто ви не голосували, чи ви не можете прокоментувати цю ситуацію? Ну, я... Давайте, може, ми якось зустрінемося в кабінеті облради. Доступенство. Прокоментуємо це все. Ми вирішили поцікавитися, як вінничани ставляться до кнопкодавства у Верховній чи обласній раді. Вони придурки, що можна сказати вже. Це ненормально. Раз вони отримують зарплату таку велику, вони повинні відпрацьовувати. Ні, це не нормально. Дуже негативно. Вже люди дорослі там сидять. Просимо пам'ятати наших депутатів, що за Конституцією України заборонено на особисте голосування.